Київський міський центр соцслужб організував різдвяну новорічну акцію. Майже 1500 дітлахів з усього Києва спробували себе в різноманітних професіях. Відвідали ролердром та отримали подарунки від Святого Миколая. Для малечі та їх родин акція була безкоштовною. Захід організовує вже другий рік поспіль. Серед присутніх – сім'ї зі складними життєвими обставинами, діти з інвалідністю або ж з будинків сімейного типу та прийомних сімей. Основна мета сьогоднішнього заходу – це соціальна адаптація сімей, які з тих чи інших причин опинилися в зоні уваги соціальних служб. Ну і, звичайно, в свята ми розуміємо, що завдяки зусиллям міської влади і коштам, які виділяє на це міська влада, є можливість відвідати киянам, які не можуть собі дозволити таке змістовне дозвілля, є можливість відвідати такий захід безкоштовно. Враження дуже позитивні, тому що дитині дуже подобається. Вона заробляє, витрачає, фотографується. Емоційно дуже.